Негазифікований будинок, що в центрі Лисичанська, знеструмлять через 10 днів. Сьогодні таке попередження отримали мешканці 9-поверхівки від керівника житлово-експлуатаційної контори Сергія Сергеєва. В останній їхній оселі знеструмлювали вчора. Понад 12 годин люди просиділи в холодних квартирах, не могли приготувати їжу чи підігріти воду. В чому причина такого ставлення ЖЕКу до своїх абонентів, розбирався Євген Тетяничко. У цій 9-поверхівці на 136 квартир все працює від електроенергії. У нас електроплити, пральна машина, електрочайник, мікрохвильова піч, воду ми підігріваємо бойлерами. Пані Наталія каже, в зимові місяці вона споживає 600 кВт, за що справно платить уже якщо місяця 1000 гривень. То, що залежить від нас, як від ініціативної групи, як від мешканців цього будинку, ми завжди відкриті для діалогу і ми допомагаємо ЖЕКу. Ми насправді допомагаємо, ми дуже багато роботи зробили. Це відео вчора зранку зняла Марія Суворова. На кадрах працівники ЖЕКу та РЕМ прийшли знеструмлювати будинок. Без опалення, світла, гарячої їжі та води люди просиділи до ночі. Ми їмо холодні, да, і Надік, що ми робимо? Ми кушаємо бутерброди. Ну а що можна робити? Якби особо не предупреждають, ну що можна робити? Сидимо, чекаємо, в ожиданні чуда. От так от, як всі, страдаємо. Такого якби нет нігде, а тільки от наш дом. Окрім постійних знеструмлень, кажуть мешканці будинку, тут тече дах. За 12 років жодного ремонту в під'їздах не працюють ліфти. Як ви можете бачити, ось такий у нас будинок. Зачуханий, занедбаний. ЖЕК номер 3 не робить нічого. Дворі ви можете самі бачити, у нас ковзанка. Не посипається, не чиститься, нічого не робиться. Таке ставлення до мешканців через їхній борг за спожиту електроенергію. За грудень вони не доплатили понад 6 тисяч гривень. Загалом винні понад 700 тисяч, каже керівник ЖЕКу Сергій Сергеєв. Ми тепер не в силах платити різницю між показаннями квартирних узлів учету і різницею комерційного узла учету. У нас нет на то ніяких юридичних оснований. Поэтому вот эту разницу как бы мы предложили заплатить жильцам дома. Ну, на що жильці дому відреагували категорично. Сьогодні мешканці принесли директору ЖЕКу аркуш. На ньому номера квартир та прізвище їхніх власників. На думку інших жильців, ті крадуть електроенергію. Були свідки і сусіди. Свідки, ну от я вам об'ясняю. 511 квартира. Ну, нагрузка там большая, да, була. Что я должен по юридическим законам дальше сделать? Пришли к общему мнению, что будем заключать трехсторонние договора. Если это возможно, сделаем трехсторонний договор и совместно будем выявлять этих нарушителей. Люди ж хочуть укласти угоду тільки з Луганським енергетичним об'єднанням без участі ЖЕКу, тому пішли сьогодні до депутатів міськради на сесію просити 1,5 мільйона гривень на переобладнання електромереж у будинку. Це питання секретар міськради Едуард Чаглаков пообіцяв винести на розгляд депутатських комісій. Євген Тетяничко, Андрій Бригидер, новини на ЮА Донбас.